Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні ми будемо з вами робити призивчики нових героїв. Ну як нових? В грі знову з'явився сезонний івент, це Морловія. Ну що можу сказати, є в мене 12 спроб, і звісно, хотілося б щось новеньке упіймати. Ну перед початком давайте подивимось на нових героїв, і я скажу свою думку, і скажу, хто мені потрібен з цього івента, а хто не потрібен. Отже, в гру додали дві нових п'ятірки. Ну і звісно, костюм на Лукарда. А Лукард хоч і не дуже потужна карта, але проти міньйончиків рулить. Плюс його лікування, ну коротше, нормальний перс. Дуже швидка мана, в мене є цей перс на твінки, і я звісно би хотів би піймати на нього костюмчик. Але я думаю, не пощастить. А тепер переходимо до нових героїв. Це у нас жовтий Уейн і синій Честер. Уейн, ну що я можу сказати, дуже швидка карта, накидаю кровотечу на всіх, плюс від цієї кровотечі лікую себе на 30% і забираю відхил у суперника. Навіть не знаю, чесно кажучи, карта така собі. Чому така собі? Тому що в грі є схожий герой, це Утраган. В порівнянні із ним Уейн, ну не знаю, просто не дотягує. Так, у Уейна круті стати. 1700 одиниць, у Утрагана менше, але Утраган наносить пряму шкоду, це раз. І просто подивіться в різницю в періодичному уроні. 876 на 400 одиниць. Так, я розумію, все залежить ще від прокачки, від загонів, які там будете ставити і так далі. Але Утраган лікує себе на 100% і б'є трьох. Той б'є всіх, а лікує себе на 30%. Що можна сказати? Еквалайзер. Герой одразу відпадає, без прямої шкоди. Проти топових захистів та і середніх плюс йому робити немає чого. Ну, якщо зловили, чесно кажучи, я б не качав. Я не вірю цього перса, ну тому що він безпосередній. Так, типу, імбова пасивочка є у вампірів, типу, знімає останнє підсилення. І на цьому все. Аби у цього героя була хоч якась пряма шкода, ну, наприклад, я не знаю, там 100% шкоди, хоча б 100% шкоди, з його атакою можна було його грати. На Титані він робити нічого не буде, так само, як на міфічному, на івенти не підходить, а на війну, ну, я вже сказав, я в нього не вірю. А свою думку, звісно, про цього героя можете написати в коментах. Дух, я не правий. Я колись свого часу хейтив Утрагана, погравши за нього, я скажу так. Герой імбовий у прямих руках, але треба його качати на фул прокачку, давати альфа-злам і, звісно, зловити під нього і прокачати певний загон. Тоді він може тягнути бої. Наступна п'ятірка – це Честер. Тут справа трохи інша. Хоч герой і повільний, але я вважаю, що цей герой вартує того, щоб його зловити і прокачати. Так, по характеристикам атаки він набагато гірший, ніж Уейн, але ж він має суттєву шкоду по трьом цілям. Це 440%, це раз. А по-друге, друзі, це періодичний урон, який буде працювати 5 ходів. Так, на еквалайзері це працювати не буде. Ну, тому що це все контриться, плюс діспели, кіски там далі. Коротше, якщо навіть зустрінеться цього героя в захисті, то він буде рулити на дуже швидкій війні. І все, мабуть. На інших режимах його можна законтрити. Але якщо ви початківець, і ви його тільки-тільки зловили, звісно, качаємо на фул і ставимо в захист. Які питання? А саме головне, його ульті – це те, що він блокує суперника. Тобто цей герой – блокувальник, і він буде блокувати трьох героїв. Так, він не скидує ману, але не дає ультанути. І в певні моменти це дуже-дуже вирішує. В цілому, герой not bad, якщо зловимо, звісно, прокачаю на фул. Ну і залишається костюмчика Лукарда, що я можу тут сказати? В принципі, плюс-мінус те саме. Нічого не змінилось, але характеристики відмінні. Тому костюм потрібен для того, щоб прокачати його і щоб посилити основну версію або там костюмну, коротше, якось захочете, то і будете грати. Кожному своє. Ну і настав час ловити героїв. Що я можу сказати? Хто мені тут потрібен? Костюм на Лукарда не відмовився б. Честер – так. Ванда – ні, застарілий герой. Едвіна можна було б зловити. Міріам та Міднайт – уже старий герой, навіть не знаю. Віктор є в мене на основному аккаунті і, блін, давав йому фул-емблеми, але ж ні. Герой, на жаль, не грає. Матильду. Not bad, але під неї треба якогось травищика. Ну, в мене є, в принципі, могила, але якщо вона була дуже швидка, це була б інша справа. Ну, і весь оцей інший непотріб, хоча Ембер
Ембер не непотріб і Люсинда теж. Оцих двох героїв теж можна було б отримати в свою колекцію. Так, ну що, X12, починаємо. Ну і перший нам падає це Франк. Франк в костюмі. Блін. Свого часу, як тільки з'явився цей герой, з'явився на нього костюм, ну, типу, можна було його обігрувати на режимі Орда Зомбі або проти там слабого якогось мініончика. Але в нинішній реалії дуже-дуже слабкий, повільний. Ні, мабуть, качати і не будемо. Далі. Бріяна – стандартний герой. До речі, Бріяну, якщо ви тільки-тільки почали грати в пазли, рекомендую прокачати на фул. Крутий герой. Так, Ріщик – корм. Ну, Бріяна також для мене вже корм. Але на фулі в мене є. Так, Джек – теж корм. Навіть не знаю, куди береться той герой. Слабенький, слабенький. Анабель. О, на цьому аккаунті в мене і немає. Звісно, прокачаємо. Топовий лікар. І чистка, і клінінг, і діспел. Все в одному флаконі. Мені подобається. Так, знову Джек. Тикво ми нас сьогодні закидують. Я думаю, що буде ще один. Зараз побачимо. Так, малюк Джон. Ні. Ще 5 спроб залишається. Хотілося б, звісно, гемчика зловити цього місяця. Досить непоганий герой. Так, знову Ріщик. Так, давайте бонус. Якщо не хочете давати мені п'ятірки, давайте тоді бонус. Оберон, дивись, який бонус. Оце розумію. Розумію. Так, ну, судя по всьому, стандартні трійки. Далі нас чекають. Блін, а воно так засвітилося, я вже там... розмріявся. Ну ні. І остання спроба, друзі, це Пріська. Ну куди ж без неї. Оборони, Пріські і Штики. І Штики давно нам не падали, і Батько Тук. Теж ще той пасажир. Ну що можна сказати? Як завжди, свої думки пишемо в комент. Ось такий маємо призивчик. Нічого страшного. Це в нас не основа, тому я не сильно розчарований. Граю цим аккаунтом досить рідко вже. Ну, тому що, чесно кажучи, з новими івентами, оціми драконами і так далі, коротше, немає часу. А на цьому дякую, пишіть, що вам випало, що ви хотіли упіймати. Ну і, звісно, залиште, будь ласка, комент зі своїми думками про нових героїв. Дуже цікаво буде почитати. Особливо за Вейна. Якщо ви вважаєте, що герой достойний, просто напишіть мені чому. А на цьому дякую і побачимося в next video. Всім пока!